Розділ 17. Августус Глуб вилітає в трубу. Коли містер Вонка обернувся і побачив, що робить Августус Глуб, то закричав Ой, не треба, Августу,се благаю, не треба такого робити. Людська рука не повинна торкатися до мого шоколаду. Август покликала пані Глуб, чи ти не чув, що тобі кажуть? Негайно відійди від річки. Це так чудово, простогнав Августос, не звертаючи уваги ні на матір, ні на містера Вонку. От би ще ківшика, щоб добре було пити. Августосе, закричав містер Вонка, підстрибуючи розмахуючи в повітрі тростину, негайно відійди, ти забруднюєш шоколад. Август закричала пані Глуб, Августосе, закричав пан Глуб. Але Августус ніби оглух і не чув нічого, крім поклику свого велетенського шлунка. Він простягся долі на весь зріст, витяг шию і по-собачому сьорбав з річки шоколад. Августусе волала пані Глуб, – У тебе ж нежить, ти заразиш мільйони людей по всій країні. Обережно Августусе репетував пан Глуб, – Ти дуже низько нахилився. Глуп мав цілковиту рацію, бо раптом пролунав пронизливий вереск, а тоді шубовсть, а в густо зглуб упав у річку і миттю зник під коричневою поверхнею. Рятуйте його, замахала парасолькою, поблідла пані глуп. Він утопиться, він не вміє плавати. Рятуйте його, рятуйте. Побійся Бога, жінко, вигукнув пан глуп. Я не стрибатиму, це ж мій найкращий костюм. На поверхню знову вигулькнуло коричне від шоколаду обличчя Августоса Глупа. Рятуйте, поможіть, рятуйте, залементував він, витягніть мене. Та не стіймо в пень, крикнула пані глуп на пана глупа. Роби щось, та роблю, огризнувся пан глуп, скидаючи піджака і готуючись пірнати в шоколад. Але поки він це робив, нещасного хлопчиська затягувала далі й далі до отвору однієї з тих велетенських труб, що звисали в річку. Врешті він геть зник з очей його протягло під поверхнею і потужно засмоктало в трубу. Усі на березі річки затамували дух, видивляючись, де він вигулькне. Он він, крикнув хтось, показуючи вгору. І справді, оскільки труба була скляна, то всі чітко побачили, як Августос глуп летить головою вперед, мов вистрілена торпеда. Рятуйте, вбивають? Поліція завиріщала пані Глуб. августусе негайно назад. Ти куди? Чудеса, та й годі, здивувався пан Глуб. Невже ця труба така широка, що він крізь неї прослизнув? Не така вона і широка, заперечив Чарлі Багет. О, дивіться, він гальмує. Так і є, підтвердив дідунь Джо. Зараз застрягне, припустив Чарлі. Мабуть, що так погодився дідунь Джо. Уже застряг, їй Богу. вигукнув Чарлі. Це через великий живіт, пояснив пан Глуб. Він заткнув усю трубу, додав дідунь Джо, розбити трубу, лементувала пані глуб, махаючи парасолькою. Августусе негайно вилазь. Глядачі знизу бачили, як шоколад у трубі зі свистом проривається навколо хлопця, як він нагромаджується під ним щільною масою, щоб прорвати перепону. Тиск був неймовірний. Щось мало піддатися, і щось піддалося. Піддався Августус, бух, він знову шугонув угору, мов куля в рушниці. Зник, заволала пані Глуб. куди ця труба веде, швидко викликайте пожежників. Спокійно. вигукнув містер Вонка. Спокійно, шановна пані, не хвилюйтеся, немає жодної небезпеки, ані найменшої. Августус трохи покатається та й усе. Йому буде дуже цікаво. А вийде він живий, здоровий, ще хвильку й побачите. Не вийде він живий здоровий. гаркнула пані Глуб. За п'ять секунд з нього буде зефір. Це неможливо, заперечив містер Вонка. Невірогідно. Неймовірно, абсурдно. З нього зефіру не буде. Це ж чому не буде? Хотіла б я спитати, образилась пані глуб, бо ця труба не веде в зефірний цех, пояснив містер Вонка, навіть і близько не веде. Труба, по якій помчав Августус, виходить примісінько в цех, де виготовляють смачнющу полуничну помадку в шоколаді. Тоді з нього буде полунична помадка в шоколаді, зарепетувала пані Глуб. Мій бідний Август! завтра зранку його продаватимуть по всій країні на вагу. Твоя правда, втрутився пан Глуб. Я знаю, що моя, відрізала пані Глуб. Це вже не жарти, додав пані Глуб. а містер вонка так не вважає. вирискнула пані Глуб. Поглянь на нього аж падає зо сміху. Як ви смієте реготати, коли мій хлопчик щойно вилетів у трубу, ви потвора? Виріщала вона, націляючи парасольку на містера Вонку, ніби хотіла його проштиркнути. Думаєте, це смішно? Мого хлопчика засмоктала у ваш поматковий цех, а ви смієтеся, наче це дуже вдалий жарт. Нічого з ним не станеться, захихотів містер Вонка. Він стане шоколадною поматкою. вирикнула пані Глуб. Ні за Нізащо, заперечив містер Вонка. А вже ж стане, не вгавала пані Глуб. Я не дозволю, крикнув містер Вонка. Це ж чому? крикнула пані Глуб. Бо смак буде гидкий, відказав містер Вонка. Ви собі тільки уявіть, а в у шоколаді. Ніхто такого не купить. Ще й як купить, обурився пан Глуб. Не хочу про таке думати, заверіщала пані Глуб. і я не хочу, додав містер Вонка. І повірте, мадам, з вашим хлопцем нічого не сталося. То де ж він, якщо нічого не сталося, гаркнула пані глуб, негайно ведіть мене до нього. Містер вонка обернувся і тричі клацнув пальцями. клац клац, клац Миттю невідомо звідки біля нього з'явився Умпа Лумпа. Умпа Лумпа вклонився і усміхнувся, блиснувши гарними білими зубами. Він мав біло рожеву шкіру, золотисто каштанове волосся, а зростом сягав містерові вонці до коліна. Був одягнений у перекинуту через плече накидку китку зеленічої шкури. Слухай мене, звернувся до крихідного чоловічка містер Вонка. Відведи пана і пані глупів у помадковий цех і допоможи їм знайти їхнього сина Августоса. Він щойно вилетів у трубу. Умпа Лумпа зиркнув на пані глуп і вибухнув дзвінким реготом. Ой, та вгамуйся вже, звелів містер Вонка. Досить заспокойся. Для пані Глуб це ані трохи не смішно, Ані трохи не смішно, підтвердила пані Глуб. Швиденько йди в цех помадок, сказав у палумпі містер вонка. А як прийдеш, візьми довгу палицю і добряче нею потиться у великій шоколадомішалці. Думаю, він там, але шукай добре і не барися. Якщо він довго побуде в шоколадомішалці, то може перетекти в казан для помадок, а то вже буде катастрофа. Помадка стане неістівна. Пані Глуб люто верескнула. Жартую, захихотів у борідку містер вонка. Я не хотів, вибачте, я дуже перепрошую. До побачення, пані Глуб, і ви, пане Глуб, до зустрічі, до зустрічі, побачимося згодом. Пан і пані Глуб поспішили за своїм крихітним супровідником, а п'ятеро умпалумпів на другому березі річки раптом почали підстрибувати, танцювати і шалено гатити манюсінькі барабанчики. Дідуню, вигукнув Чарлі, послухайте їх, дідуню, що вони роблять? Тсс! зашепотів дідунджо. Вони, здається, співають нам пісню. Августо зглуб співали умпалумпи. Августо зглуб, а в з зглуб, скупий, чівтелька товстопуп. І день, і ніч ця жере і хлебче без кінця. Як довго буде це тривати? Вже годі, треба припиняти, бо це вгодоване нещастя не принесе нікому щастя. Тому у випадках подібних малих паскудників негідних ми часом трішки підправляємо або й цілком переробляємо. Це ж міг би бути з нього м'ячик, чи іграшковий кінь, чи квачик, або, скажімо, лялька гарна. Та з цим хлопчиськом справа марна, бо він мерзенний, а тому знайшли ми кращий шлях йому. Пора гукнули ми в юрбу, щоб вилетів він у трубу, б'ють барабани, дзвонить дзвін, і вже невдовзі має він у тінцеху, де зник до речі, побачити кумедні речі, лиш не журіться, дітки, знов, а в густо зглуб живий, здоров. Хоч, звісно, змиримося з тим, що певні зміни будуть з ним, бо пригрозує організм, як попаде в той механізм. Поволі шестерні кружляють, зубці стрегочуть і щіпають, ножі січуть, а ми туди вкидаємо ягоди й меди, ще дрібку спеціалі, після чого кип'ятимо хлопчину того з хвилинку, доки вся гидота назавжди щезне з його рота. І ось готово, час настав, але чудовий хлопчик став. Недавно всі ним гордували, кляли, цурались і плювали, і раптом йолоп, цей поганий став нам солодкий і жаданий, бо хто ж у кого все в порядку не любить ягідну помадку? Я ж казав, що вони люблять співи. вигукнув містер вонка. Правда, вони чудові, правда, чарівні, але не вірте жодному їхньому слову це все вигадки і не сінитниці. Дідуню. Правда ж, жартують?» жартують? запитав Чарлі. «А вже ж правда, відповів дідунь Джо. Просто жартують. Принаймні, я сподіваюся, що жартують. А ти як думаєш? Розділ 18. по шоколадній річці. «Рушаємо далі. гукнув містер Вонка. Швиденько, усі за мною в наступний цех. І не переживайте за Августуса глупа. Він вийде сухим з води, так завжди буває. Продовжимо нашу подорож по річці. А ось і човен. Дивіться, на теплий шоколадною рікою здіймався густий серпанок, із цього серпанку раптом виплив дивовижний рожевий човен. Це був великий висловий човен з високим носом і високою кормою, як у стародавніх вікінгів. І був він такий сяючий, іскристий і сліпучо рожевий, ніби його виготовили з яскравого рожевого скла. З обох облаків стріміло багато весел, і коли човен наблизився, то всі, хто стояв на березі, побачили, що за веслами сидять безліч умпалумпів, може, з десяток за кожним веслом. Це моя особиста яхта, повідомив містер вонка, сяючи від задоволення, я її видовбав з величезної карамейки. Яка ж вона чудова, подивиться, як росте на хвилі. Сліпуче, рожевий карамельний човен м'яко пристав до берега. Сотня умпа лумпів сперлася на весла і розглядала гостей. Зненацька всі вони вибухли пронизливим реготом. Що такого смішного здивувалася Ві Віолета Борегард. Та не звертайте на них уваги. вигукнув містер вонка. Вони завжди сміються. Їх смішить усе на світі. Стрибайте в човен хутенько. Щойно всі безпечно розмістилися в човні, як умпа лумпи відштовхнули його від берега і не лягли на весла. Гей, там, Майк Тіві!» – крикнув містер Вонка. Не лежи човна язиком, він стане липкий. Татку, заявила ви Солт. я хочу такого човна. Купи мені точнісінько такого самого великого рожевого карамельного човна, як у містера вонки. І що я хочу багато умпалумпів, щоб вони мені веслували. І хочу шоколадну річку. І ще хочу, хочу. Вона хоче добрячих ляпанців нижче спини. Прошепотів на вухо Чарлі, дідунь Джо. Старенький сидів на кормі, а малий Чарлі бакет поруч з ним. Чарлі міцно тримав дідуня за стару кисляву руку. Він аж кипіт від хвилювання. Усе побачено було таке чудернацьке шоколадна річка, водоспад, велетенські смоктальні труби, цукрові галявини, умпа-лумпи, дивовижний рожевий човен, і насамперед сам містер Вілі Вонка. Хлопець і подумати не міг, що попереду на них можуть чекати ще якісь чудасі, куди вони пливуть, що мають побачити і що буде в наступному цеху. Правда, дивовижно усміхнувся до Чарлі Дідунджо. Чарлі кивнув головою і всміхнувся старому у відповідь. Раптом містер Вонка, що сидів навпроти Чарлі, понишпорив на дні човна, знайшов великого кухля, занурив у річку і зачерпнув шоколаду. А випий, простяг він кухля, Чарлі, тобі піде на користь, щоб не померти з голоду. Потім містер Вонка наповнив ще одного кухля і подав дідуне на віджон. Ви теж, сказав він, бо щось ви дуже схожі на скелета. Що таке? Останнім часом удома нічого було їсти. Так так не надто. Зніцявся дідуньджо. Чарлі приклав кухля до вуст, і коли густий, теплий шоколад потік у порожній живіт, усе його тіло аж затремтіло від задоволення, наповнюючись неймовірним щастям. Ну що добре? запитав містер вонка. Ой, як чудово! Просто гнав Чарлі. Смачнішого шоколаду не коштував ніколи, заплямкав дідунь Джо. це тому, що його змішували у водоспаді, пояснив містер Вонка. Човен линув за течією. Річка вущала. Попереду був якийсь темний тунель, великий, круглий, схожий на величезну трубу, і річка текла прямісінько в цей тунель, і човен теж несло туди. Веслуйте, крикнув містер Вонка, зіскочивши на ноги і розмахуючи тростиною. Помни вперед. Умпалумпи завеслували ще швидше. Човен влетів у темний аж чорний тунель, а пасажири злякано залементували. А вони бачать, куди пливуть, верещала в темряві Віолета Боригард. Ніхто не знає, куди вони пливуть, зареготав містер Вонка. Ніхто із вас не знає, де маршрут наш пролягає, де ця річка завертає, і хто на весла налягає, світла жодного немає, і небезпека наростає. Жах, серденька наші крає, що в нас усіх чекає, чого мчить, не сповільняє! У нього не всі дома, заволав чийсь переляканий батько, і ось уже крики батьків, матерів злилися в один хоржаху. Він божевільний, кричали вони, навіжений, псих, очманілий, ненормальний, придуркуватий, безголовий, перечмелений, скажений, шизонутий, пришиблений, дебільний. Ні, він не такий, заперечив дідунь Джо. Увінкнути світло, наказав містер Вонка. Палахнуло світло яскраве, осяявши весь тунель, і Чарлі побачив, що вони справді опинились у велетенській трубі, широченні стіни, якої вигиналися вгору і були білосніжні і бездоганно чисті. Течія шоколадної річки в цій трубі була дуже стрімка. Умпа лумпи веслували, мов на віжені, і човен летів шаленою швидкістю. Містер вонка підстрибував на кормі і закликав веслярів веслувати ще швидше. Мабуть, подобалося зі свистом мчати крізь білий тунель на рожевому човні по шоколадній річці. І він плескав у долоні, сміявся і поглядав на пасажирів, щоб упевнитися, що їм приємно не менше, ніж йому. Дивіться, дідуню, крикнув Чарлі, двері в стіні. Над самісінькою поверхньою річки в стіну тунелю були вбудовані зелені двері. Вони так швидко повз них промчали, що ледве встигли прочитати напис: склад номер 54 Усі сорти кремів: молочний крем, заварний крем, фіалковий крем, кавовий крем, ананасовий, ванільний та крем для волосся. Крем для волосся скривився Майк Тіві. Ви тут що, вживаєте крем для волосся? Веслуйте, закричав містер вонка, нема коли відповідати на дурні запитання. Вони промайнули по двері склад номер 71. Було написано на них бити всіх форм і розмірів. Навіщо вам тут бити? здивувалася вирука Сот. Щоб збивати вершки, пояснив містер вонка. Як можна збивати вершки без бит? Збиті вершки не стануть збитими вершками, доки їх не збити битами, так само як круті яйця не стануть крутими, доки їх добряче не покрутити. Веслуйте, вони проминули жовті двері з написом: склад номер 77». Усі сорти бобів, какао, боби, кавові боби, боби високі мовтополя і боби дурні, немов квасоля. Дурні, немов квасоля, вигукнула Віолета Берегард. Такі, як ти, відповів містер вонка. Нема часу на суперечки, швидше, швидше. За п'ять секунд попереду з'явилися яскраво червоні двері, і він зненацька замахав своєю тростиною золотою бомбулькою і закричав «Спинити човна!